Серіал «Унітур» – це 13 серій тревел-шоу для абітурієнтів з окупованого Криму. Мета проєкту – розповісти про 13 університетів з 5 українських міст. Серіал розкаже майбутнім студентам про послідовність дій для вступу до українського вишу. Серіал можна подивитись на YouTube-каналі громадської організації Q-Hub. Нові серії проєкту будуть виходити щоп'ятниці. Знаємо, що на цій території не доходить інформація про те, що відбувається зараз на материковій частині України. Саме тому ми захотіли зробити такий проєкт на доступній мові молодіжній, розказати про те, що відбувається тут, про навчання, про життя. Меня зовут Гирей, і недавно я окончил 11 клас. Саме время подавати документ в університет. І знаєте, у мене є огромне кількість родственників, знайомих, друзів, які участь в українських вузах, участвовали в міжнародних стажировках, работали в топових фірмах. В Україні, тому що це свободна країна, де люди дійсно знають свої права. В Росії такого нету. Люди бояться говорити о чому-либо. Я сам стараюсь как-то лишніх слов как-то не говорити. А коли я приїжджаю в Україну, самопоказательно, ти просто заходиш в таксі, тебе сразу спрашивают, ти откуда і так далі. Ти такий, я з Криму. І починаєте говорити о том, що вот, Украина такая страна классная и так далее. Это на самом деле приятно как-то возвращаться в действительно благоприятное место для тебя, комфортное, где ты чувствуешь себя как родной. Я нарахувала три міфи, які є про українську освіту. Українська освіта неякісна. Вау! Коли я дивилася, як він там на тому мостику там керував кораблем, я не знаю, чи є в Російській Федерації щось подібне, або скільки коштує щось подібне. Це перший міф, і він був зруйнований. Абітурієнти з окупованого Криму можуть вступити до українських навчальних закладів за спрощеною схемою, без українських документів про повну загальну середню освіту. Для вступу до українського вишу абітурієнт з окупованого Криму повинен мати документ, що підтверджує його місце проживання або прописки на півострові, а також запрошення з вищого навчального закладу, в який абітурієнт планує вступити, 4 фото формату 3x4 та копію довідки про взяття на облік як внутрішньо переміщеної особи. Був обмежений перелік навчальних закладів, до яких можна було вступати за спрощеною процедурою. Якщо ти хотів вступити до іншого, ти мав складати ЗНО і вступати поряд з усіма, якби боротися за те бюджетне місце або вступати на контракт. Для цього необхідно було здавати ЗНО. Зараз перелік цих навчальних закладів розширено, їх 213, здається, їх було 46, тепер їх 213. Висловити підтримку проєкту прийшов представник президента України в Автономній Республіці Крим Антон Кориневич. Потрібно пробивати оцю пропагандистську російську завісу і оцей інформаційний їхній вплив і розповідати нашій молоді про те, які можливості вони матимуть від навчання на підконтрольній уряду України території, зокрема щодо визнання дипломів, щодо можливості працевлаштування як в Україні, так і за кордоном. Анастасія Рожко, Максим Терещенко. Новини на Суспільному. Крим.